Этим летом я играл за аматорский клуб «Львів». После закончения первого круга я решил, что мне нужно что-то делать со собой, потому что меня не влаштовував и уровень футбола, и много было нюансов. Там я работал с Русланом Мостовым, он на данный момент главный тренер «Львів». Мы с ним поспілкувалися, он сказал: «Приезжай, попробуешь свои силы, підійдеш, не підійдеш, будем решать, все зависит от тебя». Я приїхав на збори перші, потренувався, напевно, сподобався керівництво клубу і так вийшло, що зараз тут. Має не просто тут, він та сама ситуація, що і позубила, там теж не було ніяких планів, ніяких цих. А він не просто вірвався, він фактично на зборах наїрувався, як в основному складі, і там теж з потенціалом, повірте, ще ого. Тому твоя молодість, бажання і професіоналізм теж має принести багато задоволення в семінарах.